Ладно. Ну ты там, я забыл. Серега, набери. Мышко. Да. Скажи Серёге, хай на десятый проходит. А в неделе точно? Да. О, и Поплавский тут. Вот, кто тут є у нас? Ага. Вот, эти... А донька цих людей, а вона нет, приймає російське громадянство прямо зараз. Паспорт. Яка? Ну, от оцих товаришей. Сумської. Сумських. Да? Вона не сумська, тому не це якийсь. Да, донька сумської. Слухай, а твій родич Тимур Мірошниченко? Просто прізвище таке, блин. Ні, до речі, Тимур Мірошниченко, я його не знаю, але він хоч трохи українською говорить, там що. А це за гроші. А чого ви сюди прийшли сьогодні? Розстраює всю. Подобається нам перший національний. Ми просто хочемо з'ясувати, якою національність він представляє, яку країну. Тому що таке враження, що у нас перший національний за наші гроші з нас знущається. Причому дуже давно. Хочемо зараз пана Пантелеймонова запитати, чому він транслює наживо події в колонному залі Дома Союзу в Москві. От, транслює шабаш сепаратистів акт злягання з Москвою, от, і порушення територіальної цілісності України. Що це за московська пропаганда? Що пішли? Що, ми заходимо всі чи ні? Ми йдемо в Січення? Прошу, після вас. Хотіли? Ні, дякую. Ми хотіли дізнатися, в нас перший національний якої країни? Вже давно вже країни питають. Ні, а що сюди? Алло. Ви скажіть нам, якої нації, якої країни перша національна? Давай, нам вже просто наблюдно дивитися те, що ви транслюєте. Останній край писав. Богдан Бенюк, народний депутат, заслужений артист, так? Народний артист. Народний артист. Двічі народний. Двічі. Тепер третій. Він? Про що йдеться? Пане Богдан, ну от мені Бенюк вже звали. Розумієте, якщо мені Бенюк звали, я вже не можу. Ні, абсолютно. Кажіть, пане Богдан. Якщо у вас трансляція йде абсолютно з інших країн, так би мовити, з іншим компотом, що нам зараз потрібно, то ми розуміємо, що ви дотримуєтесь зовсім іншої політики, яка існує зараз, в даний момент. Скажіть, будь ласка, про що саме ви говорите? Трансляція з колонного зала Дома Союзу. Кому ви її транслюєте? От питання у мене. Як мешканця Східної України, кому ви її транслюєте? Зрадникам, манкуртам, янучарам, кому? Перший національний, що наші глядачі мають право знати. Що знати? Яке право? По-друге, що саме має право? Я скажу вашому професійному дослідатору. По-друге, якщо ви бачили, як саме нас все показує, вона ж не був там, Путін, наприклад, на весь екран. От, і вся повністю дає його там виступ. Наживо, Константіном, сепаратистами, які порушують конституційний лад. Ні, у нас Володіка Путіна все. Почекайте, виступ Путіна в колонному залі Дома Союзу. Їм держава, яка сьогодні окуповує Україну. Слухайте, насправді, що у вас організовано, ми знаємо. Українці бачили впродовж усього часу революції. Мене одне запитання. От я заступник голови комітету з питань свободи слова та інформації. Ми досі чомусь не розглядаємо, я не знаю, чому ми не розглядаємо, питання зміни керівництва першого національного. Ми вже розглянули. Сьогодні категорично крапля перепонула чашу терпіння. Де ваш заступник? У нас вже немає. Зараз, в даний момент. Ваш заступник. Де прийшов? Всі заступники. А скільки вас всі заступники? Їх зберіть, будь ласка, сюди. І хай вони всі прийдуть. Закінчується вже роки ще. Вже робота. Значить їх нема вже? Ну все, тоді, значить, ви вже сьогоднішнього дня не працюєте. Кожний день формується. Ні, так пишіть заяву. Пишіть заяву, я вам буду. А чому я не буду писати? Що я не буду писати? Що значить не буду писати? Голову, пиши заяву. Що ти будеш? Це він був під час революції, він же ж був уже, так? Так, так. Так то це, виходить, той, який брехав людям розказувати. Зараз не хоче писати. Це заяву. Кабінет міністрів. Це якраз від антитерористичної організації. Все, я тобі кажу, пиши заяву. Це якраз, якщо 14 лютого ви були заступником Банкіндор. Він був заступником Банкіндор. Заяву пиши. Народного депутата. Давай, давай, сюди. Сідай, сідай, руки прибери. Сідай, крісло, я тобі сказав. Сідай. Ти будеш за мої гроші, у моїй країні керувати, руки прибери. Руки прибери.
Ти москалюга, пиши. Я москаль, я мужчина з Києва, я українець. О, ти українець? Гівнюк ти, але українець, сука, блин. Так. Ти агітував за Москву, ти брехав, ти брехав, ти весь час брехав українцям, ти будеш далі на блокшину вішати за наші гроші. Пиши, бігом, не трискай.